Міський голова Сміли Сергій Ананко отримав звернення від матері військового, який зараз виконує важливі бойові завдання на Донецькому напрямку. Він та його побратими мали потребу в автівці. Наразі стало відомо, що для підтримки цього підрозділу об'єднали зусилля працівники СКП «Комунальник» та виконавчого комітету і спільним коштом придбали транспортний засіб. Цей автомобіль належним чином пройшов технічне обслуговування і готовий для виконання важливих завдань. Ключі від авто вручили матері військового.